Сьогодні ми говоримо про український шоу-бізнес з Олександром Ягольником. Я рада вас вітати, Олександре. І ви та людина, яка першою в українській пресі застосувала фразу «український шоу-бізнес». Це тож, якраз було зумою 30 років тому. 30 років тому. Ви вже це назвали речі своїми іменами. Пройшов час. І кому, як не вам, зараз можна озвучити свій погляд і своє ставлення до учасників національного відбору на Євробачення. Тобто ми вже побачили всіх учасників, вже можемо говорити, можливо, у вас є якісь фаворити, хтось, можливо, для вас відкрився, чи навпаки, розчарував. Ну, ви знаєте, мені перші відбори, де перемогла Джамала, було більш цікаво. Там такі більш серйозні гравці на той момент зібралися. Але, в принципі, кожен відбір до Євробачення цікавий по-своєму. Бо з того моменту, як почалася оця нова хвиля української музики після прийняття закону про квоти, з'явилося дуже багато талановитої молоді і дуже багато цікавих ідей музичних. І я думаю, що відбори до Євробачення, вони з кожним роком стануть все цікавішими і цікавішими. І сильніші учасники, склад сильніший, так можна говорити? Ну, склад сильніший чи ні, це питання до музичного продюсера конкурсу, але в принципі я сподіваюся, що коли продюсер зміниться, то певних ляпів не буде, як то гастролери в Росії, і рівень буде цікавішим музикантів, бо мені здається, що те, що зараз відбувається, воно інтриг дуже багато для цього конкурсу, а Євробачення, от воно цінне для нас чим? Тим, що все чесно. Ну, тобто всі збираються, всі виходять і дійсно спостерігаєш за тим, як особистості виборюють право представляти Україну на Євробаченні. Ви маєте фаворитів на цьому відборі? Ви знаєте, мій фаворит не прийшов. Літай. Мені дуже сподобалася його пісня, але я сподіваюся, що він буде представляти Україну на Євробаченні колись згодом. Будемо вболівати за нього надалі, напевно. А взагалі, от цікаво, коли ви дивитеся і коли судді свої вердикти проговорюють, буває таке, що ви з ними абсолютно не погоджуєтесь, цілковито? Ви знаєте, я кайфую від притули і від суддів. Для мене їхній діалог, оцінки, вони такий несуть елемент інтелектуального шоу-бізнесу, хай там якою мовою хто не розмовляє при цьому. Але притула, він робить це шоу особливим. Я думаю, що в Росії те, що вони такого не роблять, вони себе обмежують великою кількістю позитивних емоцій. Раз ми вже заговорили про Росію, теж не можу оминути цю тему. Всі знають, як ви вболіваєте за те, щоб якось захистити український шоу-бізнес від впливу російського. Але тим не менш, навіть цей національний відбір, перший, що ми побачили, вже явив нам пташок миру. Да? Деякі артисти напряму зізналися і сказали, що так, ми гастролюємо в Росії, а чому ми несемо мир, ми за мир, да? Ми там мистецтво поза політики. Наскільки, чи взагалі можна з цим було якось впоратися і чи не допустити, можливо, цих артистів, знаючи? Чи варто їм забороняти, чи не варто, чи вже нехай от буде так, як буде? Тому що це подивувало багатьох і збурило, і соцмережі збурило. Ви знаєте, а я при цьому згадав, коли я це побачив, почув, я згадав те, що рік тому В'ячеслав Кириленко свій законопроект, ми обговорювали його законопроект про щодо тих артистів, хто гастролює в Росії.
І там був один такий, ну, цікавий момент, шкода, що зупинили цей закон. Там був момент, що ті, хто кастрюлюють в Росії, у них на телеекрані мало з'являтися біжучий рядок, що цей артист гастролює в державі-агресорі. Мені здається, що якби цей закон був прийнятий, то мовники, які транслюють національний відбір до Євробачення, вони б задумалися, хочуть вони бачити у себе таку картинку. А взагалі-то мені здається, що всім, ну, варто зрозуміти, що людина, яка представляє, ну, хоче представляти Україну на міжнародному рівні, на конкурсі Євробачення, то в гастролі в Росії це, ну, просто табу, бо не може людина артистична представляти країну і при цьому виступати в державі-агресорі. Якщо ти виступаєш там, окей, виступай там, не лізь сюди. Це національний, це український відбір. Це позиція держави Україна на міжнародному, світовому, всесвітньому форумі, який дуже поважаємо всім. І людина, яка гастролює в Росії, ну, це просто ганьба для всіх. Ну так, але все одно українці, якісь, я зрозуміла, все одно для люди обирають для себе цю позицію і їдуть попри суспільне ставлення до них, негативне ставлення суспільства. Чи все-таки це ставлення не таке негативне і це дає їм можливість вільно себе почувати і не соромитися цього? Скільки б ми от зараз не висловлювали свою позицію, в них вона така. Тому я кажу, що от колосальна помилка В'ячеслава Кириленка в тому, що ми, українці, сьогодні бачимо на національному відборі до Євробачення людей, які їздять в Росію, тому що не прийнятий цей закон. От це конкретно, це ображає. Це ображає, що мовники, які видають цей конкурс в ефір, допускають саму можливість того, що вони проведуть інтригами людей, які виступають в Росії. Ну, це жах. Якщо це не розуміють молоді люди, ну, артисти, це зрозуміло. Для всього шоу-бізнесу, ну, в більшості своїй, заробити більше грошей, зняти капусту, це головне. Але якщо ми кажемо про речі, які формують міжнародний імідж держави, то і ставлення має бути інше. Якщо говорити про людей, які все ж таки категорично заявили, що вони не будуть гастролювати в Росії і почали їздити, ну, раніше в зону АТО, чи там на прифронтові території. Мені цікаво, ми не дуже багато знаємо взагалі про ці гастролі, вони собі їздять, їх багато, достатньо артистів, так, які зараз поїхали. Ви говорили, скільки пісень зараз взагалі? Ну, за ці роки війни 6,5 тисяч пісень було написано і пишуться ще. От, я просто нагадаю, що у всесвітній спадщині ЮНЕСКО Україна займає перше місце. На другому місці італійці. В Україні 13 тисяч пісень народних, у італійців 6,5. Тобто ми, українська творча спільнота, за 4 роки війни написала стільки ж пісень, скільки італійці за всю свою велику історію. Ну, тобто, звісно, в нас дуже музична нація, і в нас дуже багато зараз там музичних інструментів і людей, які відчувають цю війну творчо і якось хочуть ці думки донести. Інша справа, щоб загал їх не бачить, тому що цим ніхто не займається, і ці пісні не популяризуються так, як, ну, звично для шоу-бізнесу. Але, ну, подивимося, що далі буде. Головне, що ці пісні, вони є і вони якось фіксуються. І туди поїхали багато артистів, власне,
ну, більш старших, так, не молодь туди поїхала, а артисти всі, всі, різні, всі, так? Всі, різні, в кого була душа, в кого є совість, всі, всі там бувають. Від маленьких-маленьких до Ади Рогавцева і Фемі Мустафаєва. Кожен для себе зробив свій вибір і так, як йому душа велить, совість вчиняє. А я хотіла ще поговорити про феномен феномен популярності деяких гуртів і чи взагалі можна прорахувати, як створити хіт. Да? От я вже починала про це говорити. От, наприклад, феномен гурту «Казка». От ніби не було, потім з'явились, вау, і там в Туреччині їдеш десь в таксі і чуєш «Казку» і дивуєшся. Є якийсь рецепт, як створити, зварити, змішати? Ви знаєте, колись дуже давно, коли я був музичним журналістом, от я питався в це саме питання про там, чи є рецепт для хіта в великої кількості зірок радянської естради, потім російської, української. Там зарубіжно інколи універсального рецепту немає і не може бути. Те, що «Казка» була, ну а Наталя Могилевська в 97-му році, взагалі не тільки в Турції, навіть в Москві вона лунала. Ну, тобто хіти, «Казка» молодці, що вони гарні музиканти. Звісно, без того, що є талант, що є гарний менеджмент, що є гарна атмосфера навколо колектива, що їх всі люблять, допомагають. Це, ну, складові хіта, але сказати, що прямо от там 100 тисяч доларів і хіт, такого сказати не можна. Тому я вважаю, що в нас ще буде з'являтися хіти. В нас зараз пішла ця волна, хвиля. В нас дуже багато талановитої молоді. Просто не відразу це відбувається. Музиканту треба пройти свій шлях, з'їсти багато гівна, перш ніж дійти до якогось рівня. Не всі залишаються, але чим більше музикантів віддуть своєї сили, серце, думки, от, творчості і українському контенту, тим краще. Я прогнозую, що буде більше хітів, побачите. Ну, власне, ви якось говорили десь рік тому в якомусь інтерв'ю, що ви прогнозуєте, що до 20-го року чи в 20-му український шоу-бізнес буде самостійним і вже таким сформується як повноцінний самостійний шоу-бізнес. Але ви там називали, що може йому завадити. Наприклад, ви говорили, що проблема в грамотних продюсерах, так, які мають стратегічне якесь мислення, бачення. Ситуація не змінилась? Це ви рік тому говорили, чи два навіть. Ось уже близько 20-й рік, я маю на увазі. Ну, дивіться, якщо порівняти там з 10-річною давниною, то сказати, що «Друга ріка» і Валерій Харчишин дають палац спорту, який збирають за 2 місяці, вивішуючи рекламу, то хіба це не показник того, що український шоу-бізнес розвивається? Оля Полякова, яке гарне шоу двічі-тричі дає. Тобто зараз от в порівнянні 10 років тому головним майданчиком Києва був Палац Україна. А зараз головним концертним майданчиком став Палац спорту, бо там більше народу, бо навчилися там робити красиве шоу. Ну, от, публіка підтяглася, бо не ходять, не приїжджають зараз Філіп Кіркоров, Стас Міханов і решта російської лабуди до нас, а українці музичний народ, на концерти ходити хочеться. І всі починають розуміти, що Валерій Харчишин вставляє Філіпа Кіркорова легко, антитіла, Івана Жек Інтернешнл, ну і так далі. От. Тому я вважаю, що мої прогнози збуваються, а завадити може те, що, ну, на мій погляд, авторські права, проблема з чесністю виплат роялті в Україні.
вона дуже і дуже актуальна. Це взагалі проблема, тому що ну, ми, як слухачі звичайні, ми цю проблему не бачимо, так? Але я бачу, що ви її у себе у Фейсбуку постійно озвучуєте, ви цим займаєтеся. Може, ви якось трошки нам поясніть, розкажіть, наскільки ця проблема глобальна, що її ж потрібно вирішувати? Ну, дивіться, нещодавно помер Кріс Кельмі в Москві, це такий відомий виконавець і композитор. От, а в нього лишилося 3 будинки, які оцінюють 100 мільйонів рублів. От, і в таку саму суму оцінюють його авторські права. Назвати кого у нас в Україні, хто має такі самі можливості, нема жодного, бо роялті постійно кралося. На Заході права на пісні Beatles, права на пісні Майкла Джексона і так далі, вони коштують величезні гроші. Просто ці гроші до наших авторів, до наших митців не доходили. І зараз ну, проблема залишається, попри те, що був прийнятий закон про роялті минулим літом. Просто про це поки що рано говорити, ну, але я думаю, що прийде час, і ми про це докладно поговоримо. Просто це важливо для того, щоб українського контенту ставало більше, бо чим більше грошей отримує автор, тим більше в нього виникає бажання щось написати ще. Заробити більше, розумієте? І коли от ці гроші авторство України не отримує, от це велика проблема, тому що ну, це як дощ для спекотної землі. От ці роялті для авторського цеху. Якщо дощів не буде, то і урожай буде погано. Також ви говорили, що про необхідність прийняття закону про меценатство, так, і спонсорство. Це... теж він ніяк не зрушується, так? Він там... Ну, взагалі, знаєте, мені от інколи здається, що культура в нас гнобиться, ну, просто от спеціально. От просто пороблено, всі цю тему задвигають кудись вдалечінь, глибоку. Ну от, а в принципі, це, ну, це основна платформа української державності, це український контент. Автори це саме ті люди, які цей контент створюють. І якщо цей контент не розвивати, якщо цю спільноту, яка от, цим контентом і взагалі от нашим духом, їх не підтримувати так само серйозно, як це робиться в тій же Росії, от, це буде дуже кепсько для української державності на майбутнє. Бо ми, ну, нас давлять кількістю інформації, і культура – це саме те, що цю інформацію може розвивати і робити українське модним. Власне, про контент. Та ж Оля Полякова, я читала інтерв'ю нещодавно, і вона так досить цікаво сказала про свою аудиторію, вона розповідала, що її аудиторія – це діти, ну, дорослі і діти, але не молодь. І це і я, напевно, помічала, але вона це сформулювала, що у нас немає контенту для молоді, для старших підлітків і там до того, як вони стають свідомими. А це, власне, зараз російський реп цю нішу зайшов, а нашого немає. Ось така проблема. Так? Я про що і кажу, що Росія дуже грамотно бачить наші недоліки і тільки побачив, що вони тут туди просто масою, вони беруть масою. А ми не можемо контратаку влаштувати? У нас немає таких виконавців? Чому так? От, я зараз от конкретно говорю про реп, тому що в мене теж донька підліток, їй 15 років, і вона слухає російських виконавців. Я коли слухаю ці пісні, ну, мені вони не заходять, як то кажуть, але її компанії, її одноліткам, всі вони знають цих російських виконавців абсолютно. Ну, я ж кажу, що Росія бере кількістю бабла
От, вкидаючи це в цю індустрію, русський реп керує Сурков особисто. Чому Тімоті співає про лучші друзі Путіна? Ну, це свідомий аспект гібридної війни, який використовується Росією проти нас, проти нашої свідомості. Задайте Крим. Спочатку він став російськомузичним повністю, а потім з'явилися там зелені чоловічки. Так само і Донбас. Ну, тобто Росія свій шоу-бізнес використовує як зброю. Ну, і кіномистецтво теж. Ну, от. Нам треба цьому протистояти, на жаль, в силу цілого ряду причин. Це поки що не відбувається, але, тим не менш, закон про квоти, я вважаю, що це, ну, вгідна відповідь. Робить свої справи, так? Тобто, з якимсь часом все стане на свої місця. А ще, ну, теж не можу не запитати про феномен винника. Дуже багато хто з культурного середовища, з шоу, з бомонду, шоу-бізнесу, вони взагалі люблять так казати: ой, ми не знаємо взагалі цього Вінника, хто це. Але ж, вибачте, натовп жінок, ладні душу за нього віддати. Олег Вінник, він дуже талановита людина, він дуже великий молодець, і, ну, він Брюс Лі, якщо порівнювати там в цих фільмах, порівнювати з іншими нашими виконавцями, тому що він має дуже гарну школу бродвейських мюзиклів у Німеччині. Людина, яка потрапляє в світ мюзиклів, артист, він навчається всіма можливими прийомами впливу на глядача. От. І це знання плюс свою творчість Олег Винник привіз сюди. Він пройшов шлях від маленьких концертів і першого альбому, який він проїздив по Україні, до людини, яка зараз збирає стадіони і палаци спорту. Тому що він несе найкраще, що вигадано світом творчим, на сцені в своїх номерах. Звісно, він показує не мюзикли, але він дає глядачам те, що отримують люди саме на мюзиклах. А Олег, між іншим, грав Жана Вальжана в найкасовішому мюзиклові світові «Отвержене» «Les Miserables». От, тому це, ну, от він унікум. Він, ну, не міг не бути тут успішним, тому що він давав великі стандарти, він давав хай-клас і дає. Тобто він знає, що таке якість виконання. Він, ну, він знає, ну, масу прийомів. Я просто слідкував за його виступами, і я от прямо бачив, що він від того, ну, аспектом мюзиклової справи взяв. Тому мені так хочеться, щоб в Україні дійсно з'явилися мюзикли. Такі, в яких в Німеччині грав Олег Вінник. От, власне, до мюзиклів ми підійшли. Ви ж обіцяли, говорили, що і в планах у вас було. За чим зараз зупинка? Чому не ставити? Ви знаєте, головна проблема в тому, що, ну, нема державницького розуміння в тому, що це потрібно. Тобто просто час не прийшов і не з'явилися ще ті люди, які розуміють, наскільки це важливо, класно і хайпово, я б сказав так. Але ж у вас вже є написані 7 мюзиклів. Ну, так, в мене є, ну, не один я пишу мюзикли, ну, тобто мюзикли — це провідна театральна
культура світа зараз дуже модна. Те, що її нема в Україні, ну це напевне тому, що ми воюємо і там ще купа різних причин. Але найкраще від театра, кіно, шоу-бізнеса в одній виставі музичній, це ну, я вірю, що одного разу в Україні це з'явиться, і всі тоді зрозуміють феномен Олега Винника і Світлани Лободи, і Тіни Кароль. Тому що в нас був тільки один мюзикл в Києві, «Екватор», і він дав шоу-бізнесу Лободу і Тіну Кароль. А це коли було? В 2003 році. Ага. Розумієте? У нас зараз 19-й, а один був тільки тоді. Ну це дуже дорого, напевно, так? Це дуже, це ну, взагалі цей проект дуже, дуже дорогий. Ну, я рахував від 2 мільйонів доларів і вище. Треба ще бюджет, трошки часу. Річний бюджет мюзикла, да, складає таку цифру. У вас вже є і історичні. Я хочу, щоб ви нам розказали про свої плани. Може, тоді більше якось матеріалізуються бажання наші. Ви знаєте, я навпаки зараз не дуже хочу про це говорити, тому що про кожний з 7 мюзиклів я можу говорити дуже довго, бо ну, мюзикли пишуться не один місяць і навіть не один рік. Тому мені здається, що свого часу просто ще не час. Ще зірки не склалися на небі так, щоб в нас з'явився театр бродвейських мюзиклів в Києві. Тоді, значить, почекаємо і повернемося ще до цієї теми пізніше. Хотіла запитати, як склалася доля виконавців з тих гуртів, якими ви колись займалися? Ігрушки, Гавана, хтось із... Чим вони зараз займаються, ці тоді популярні, надпопулярні виконавці? Ну, з усіх тим, з ким я, як з артистами, мав справу, в шоу-бізнесі лишилися двоє, ну, точніше, півтора. Ну, Наталя Могилевська і Олексій Нагрудний, але він не в шоу-бізнесі, він грає в Молодому театрі. А Олексій Нагрудний – це той, який зараз знявся у «Зустрічі однокласників»? Так. Боже мій, я подивилася фільм, він мені так сподобався, цей актор, я подумала, я ніколи його ніде не бачила. Кажуть, що там навіть пісня «Ігрушек» була «Ромашки». Так, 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 але я якось не про асоціація в мене не була така відразу, тепер зараз все складається. Да, а всі решта, на жаль, чи нещастя в шоу-бізнесі не лишилося, тому що український шоу-бізнес, ну, він такий суровий, я б сказав, і тут лишається довго тільки бійці і ті люди, які дійсно відчувають місію бути частиною шоу-бізнесу і допомагати українському контенту. А такі виконавці, які от мені здаються там самородками, да, от вони нізвідки ніби з'явились. Ну, наприклад, реперша Альона. Це чийся проект, чи це можна вірити, що людина сама взяла і от так от вистрілила? Українці дуже музична нація. В нас кожен третій співає. Просто не всі готові на початковому етапі вкласти в себе гроші, щоб зробити якийсь продукт і почати рухатися. Не всі в шоу-бізнесі ну, залишаються довго. Хтось може бути там 5 років, там ігрушки існували 10 років, там Гавана існувала 7 років. От. Ну, тобто на якийсь певний момент часу люди дорослішають. Ну, от, і в них з'являються там інші якісь інтереси. А шоу-бізнес, він такий жорсткий, цупкий і по сторонам не смотрі. Ні, ну, а власне, мені цікава ваша думка про цю Альону. Ви ж з її творчістю знайомі? Тут якось можна скептично до цього ставитись, але може вона якраз би і зайняла оцю нішу, про яку ми говоримо, реперів, яких не вистачає нам.
українських. Для того, щоб зайняти нішу, треба, щоб цим займалися системно. Всі репери, які є у нас, в них поки що немає системи. Без системи український реп буде завжди програвати російському, бо там є система, бо ця система фінансується з Кремля, і це треба для того, щоб ця система вигравала у нас ментально, у нашої молоді. Це проблема, ну, загалом стосується всього українського шоу-бізнесу. Але ті молоді люди, які зараз роблять і створюють хіти, ну, вони хай роблять. Хай роблять, і я завжди вітаю, попри те, що мені там десь щось може там не подобатися, але сильні люди, вони лишаться. Я щиро бажаю комусь реп-виконавцю протриматися, ну, хоча б десяток років в статусі суперзірки. А у вас зараз немає, не виникає бажання продюсувати когось з молодих? Ну, я пишу пісні, але продюсувати так, щоб глобально, я все-таки на мюзиклах хочу зосередитися. І, в принципі, ну, це більше, ніж просто виконавець. Система мюзиклів дасть українському шоу-бізнесу цю підготовку, яку має Олег Винник. Тобто я знаю, що коли мюзикли стануться, то ще більш якісний стрибок український шоу-бізнес отримає, тому що людина, яка потрапила в цю систему і проварилася в ній хоча б один рік, він вийде, чи вона вийде геть зовсім іншою людиною, співаком і взагалі бійцем. А всі мюзикли мають потрапляти люди більше вокалісти, чи все-таки актори, професійні актори? Ну, зараз взагалі у світі мода на універсальних артистів. Тобто артист має і співати, і грати, і танцювати, і навіть трюки показувати. Це такий зараз, ну, голівудський, бродвейський стандарт. Я вважаю, що Україна, ну, теж має до цього підключитися і стати такою ж частиною прогресивного світу. Ну, напевно, ці шоу, які у нас «Танці з зірками», так, то вони якийсь вже крок до цього роблять. Тобто співаки навчаються танцювати професійно, вже там виграють, так? Тобто вже поступово. Ну, це популяризує танці, це загалом добре. Це шоу, які дивляться і люблять? Ну, шоу, які дивляться, але, в принципі, це шоу. А коли ми коли говоримо про мюзикли, ми говоримо про стаціонарні, чи, як правильно, про живе виконання, про живі мюзикли. А живі, стаціонарні, з гарними декораціями, з гарним світлом. Ну, тобто те, що всі бачать на M1 Music Awards, от таке підрозумівати мюзикл. Але ж, а я хотіла більш на легший варіант, коли телевізійні мюзикли, там, новорічні мюзикли. Раніше ж їх теж робили часто, і вони дуже гарно сприймалися. А останнім часом, ну, чомусь їх, теж... Ну, їх робив... росіяни були актори, так? Ні. Їх, я до чого веду? Їх робив людина, яка в кінці 90-х була програмою «Мілорама». Ну, тобто, людина, яка на музиці виросла, Влад Ряшин був ініціатором як продюсер багатьох мюзиклів українських, які, так, дійсно, там були і московські артисти, і наші, але, в принципі, от в нього це було. В нього був певний бекграунд того, що він знав, які таланти є і що робить музика. От. І саме тоді, коли він був генпродюсером «Інтера», саме тоді було більше всього знято кіномюзиклів в Україні. Ну, а зараз цього чомусь не відбувається? Бо мюзикли – це дуже дорого. Ага, тобто знову ж таки. Це ще дорожче, ніж зняти фільм. Пісні написати,
пісні аранжувати. Так же ж просто зайшов в студію, актор начитав і все. А пісню ти просто так не запишеш. Ну, тобто там ще просто додається великий спектр робіт, ну, які треба і платити, і робити, і це подовжує період зйомок. А в нас же ж хочуть всі кінопродюсери, щоб було подешевше. А ще цікаво, що ви говорили про те, що українські сучасні пісні, в них мало змісту. І це теж є однією з проблем, що вони... Я думаю, що ця проблема, знаєте, я послухав більше музики, я зрозумів, що ну, є ті люди, які дійсно не дуже там знаються українською мовою, ну, просто розуміють, що це модно і складають слова, а в принципі є дуже багато цікавих, особливо рок-музикантів молодих, я послухав і зробив для себе висновок, що все нормально. Все нормально, так, є сенс, бо я завжди кажу, а ви послухайте українські народні пісні, там же ж, ну там є зміст, звичайно, але там теж дуже багато є, ой, мам, люблю гриця, гриць на конику вертиться, теж можна придиратися до змісту, правильно? Але це, ми вважаємо, що це наша спадщина, народна мудрість там якась закладена, правильно? Ну, знаєте, тут... Треба слухати з музикою, коли пісня, коли одні слова читаєш пісні, без музики це не те. Треба слухати все разом. А коли ти слухаєш все разом, то і розумієш, що слова ніби прості, а магія відбувається. А щодо українського року, мене теж якось подивувало, я не великий меломан, і мені здавалося, що українського року мало, але потім почала спілкуватися, і справді виявилося, що у нас дуже багато гуртів, і такі якісь почалися симбіоз відбувається, коли фольк-рок, так, оці гурти з'являються, і вже коли це не зовсім рок, якась етніка, і дуже цікаво, і вони теж популярні, і збирають глядачів, слухачів. Я думаю, що час музики української, той, що народжується зараз, він прийде, може, трохи потім, коли Україною, ну, як місцем дуже особливим, зацікавляться західний кінематограф. І тоді, коли вони ну, почнуть вивчати це і слухати музику, то в них народиться дуже багато ідей. І тоді українські музиканти будуть ще краще заробляти. З огляду на це, щоб нами зацікавилися нашою унікальністю, все ж таки, напевно, варто було б співати більше українською мовою. Це про те, що зараз така є тенденція, коли всі хочуть заспівати англійською мовою. Угу. Є ж трошки така тенденція в цей вік? Є. Знаєте, от є такий старий музикантський анекдот про двох гітаристів. Один молодий, а другий старий. І от після концерту молодий питає в старого, слухай, ну ми ж ніби і гітара в мене така сама, і я таке зламав, таке, а люди, два хлопка і все. А ти вийшов, один одного то взяв і всі звили. От, а він каже, ну розумієш, досвід і саунд. От. Це я до того, що ну, в молоді зараз, звісно, хочеться інших відчуттів. Вони себе позиціонують, що написавши своє ім'я латиницею, тебе на Заході краще сприйматимуть, а насправді ну, це не так. Якщо ну, от подивитися на загал, от що дала Україна, «Червона рута» — хіт, який співають всі, «Черемшина» — хіт, який співають всі, «Щедрик», який став взагалі всесвітнім хітом, де там хоч щось західною мовою написано? Тобто всі просто не розуміють, що ми, для нас англійська мова — це друга мова. А всі хіти англійської мови, там теж дуже багато музикантів. В одному Нью-Йорку мільйон груп є.
Тобто весь світ цікавить наша автентичність. І вона проявляється не в тому, що ім'я написано англійськими буквами, а в тому, що ти несеш як музикант. А можете назвати, наприклад, п'ятірку музикантів сучасних наших, з якими ви бачите майбутнє і які, власне, цю нашу автентику несуть? От кого б ви назвали, визначили? Не хотів би зараз нікого називати, щоб не давати нікому зайвих надій. Угу. Це дуже складно зараз пробитися на західний ринок з західним матеріалом, з англомовним матеріалом. Всі ті, хто кажуть, що так нас буде більше, ну, ви підніметесь на мінімальний рівень, але все це стеля, ну, потолок. Бо тільки український колорит і українська музичність і українська співоча мова, ну, що, до речі, довела і казка, от, вона – це сила, вона – це те, що може сприйматися як дійсна екзотика. А те, що багато наших музикантів, ну, вони навіть англійську мову співаючи неправильно вимовляють. Ну, ми ж чуємо, якщо хтось з руським акцентом колись десь говорить, можемо ж відрізнити. Так само і там. Тобто, ну, люди просто цих деталей не розуміють тільки тому, що вони ще молоді. Треба прожити, треба вивчити багато всього, щоб зрозуміти, яким чином там все відбувається. Я відповідально можу стверджувати, що шансів українською мовою зробити хіт набагато більше в українських музикантів, ніж зробити хіт англійською мовою. Мати на увазі хіт, щоб він вийшов за межі України, так щоб зовні він пішов, не лише в нас. Да. І ну, я б хотів просто, щоб всі не забували, що ну, є рівень national, ну, національний, і є рівень international. Так от, навіть national рівень національний взяти, це вже дуже, дуже добре. Вже з цим тут у нас проблема, в нас ну, не так багато хітів поки що створюється. От. А що казати про international рівень, він можливий тільки тоді, коли людина досягає рівня national. Ніяк не раніше. Мені здається, що головне тут визначити для себе свою аудиторію, працювати на неї, не намагатися зіскочити її до себе. Якщо ти співаєш для жінок, ну є, да, якісь співаки, які співають, ну, жіноча у них аудиторія, ну, все чудово, досягай своїх вершин з цією аудиторією, не намагайся когось ще затягнути. Ну, це мені так здається. 100%. Це, ну, Beatles ніколи, коли вони грали і записували пісні, вони не мріяли про те, що ми станемо мега популярним. Вони просто писали пісні і від того їм було кайфово. Тобто людина, яка, ну, або ж Івасюк, коли він писав «Червону роту» і співав, що він думав, що це буде хіт, ні. Він просто любив, він писав про своє кохання. Щиро. Ну, тобто, ну, це я до того, що ім'я, звісно, можна написати будь-якою мовою, але писати і робити це для того, щоб мати популярність в Європі, хлопці, дівчата, будьте популярними спочатку тут, в Україні. Зробіть свою популярність тут. Європа нікуди не втече. Зараз ці квоти і взагалі ситуація з розвитком української нової хвилі музики, вона навіть спонукала те, що вперше почали з'являтися всесвітні траси для українців. Раніше, 10 років тому, навіть Океан Ельзи катався по московським трасам. Тобто потроху ситуація, вона йде вгору. Просто це відбувається не так швидко,
хочеться, але загалом тенденції обнадіюють, навіть попри нашу велику кількість проблем і тому, що на Євробаченні поки що вибирають трьох людей, які гастролювали в Росії. Хоча можна було б вибрати, і там був хіт-лист тих, хто хотів і міг би бути там, не менше. Ну, тобто дуже багато людей. Це Євробачення, національний відбір – це ну, це виклик, це гарний трамплін для всіх. Всі це розуміють. Так. А цікаво, 30 років тому, коли ви написали український шоу-бізнес, якщо порівняти з тоді, ви мріяли, що через 30 років, от взагалі, що на той момент ви думали про розвиток цього шоу-бізнесу українського? Ви знаєте, на то... Збулись ваші, це оптимістичний прогноз збувся, чи ні? Ви знаєте, на той момент часу взагалі про майбутнє не думалося, хотілося просто виокремити Україну від Росії, відтягнути, щоб всі розуміли, що це наші. Тому що 30 років почали цю роботу, так? Виокремлення. Так, ну, це було важкувато, бо мене визвав навіть цензор із КДБ, що це націоналізм. І я їй 15 хвилин доказував, що це модний молодіжний сленг. А як потрібно було написати, з її, на її думку? Українська естрада. Звучить солідно. Ну так завжди і писалося. І ви переконали її, так? Так, я переконав. То, значить, оптимістичний прогноз збувся, я так думаю. Ну, було цікаво. Я сподіваюся, що наступні 30 років буде ще цікавіше. Будемо чекати і дивитися. Я дякую вам за розмову. Ми обов'язково зустрінемося ще після фіналу національного відбору на Євробаченні, поговоримо. І ви нам розкажете все те, чого не сказали зараз, про що промовчали. Я вам дякую. Добре. Прошу.